Всім привіт! Невеличке таке відео для похвастатись, що є нарешті Ксюха починає обростати тюнінгом трохи. І отакі полум'ягасники. Сьогодні я забрав один на свою Ксюху і ще нашого одного бійця йому на 74-ку. Подібна схема цього полум'ягасника гуляла по інтернету, і хтось із майстрів зробив. І, по суті, для нас, що не знаю, наше підрозділа, ці всім, ну, люди допомагаючи можуть, просто по собі вартості, я так розумію, продають, тому що дуже дешево, як я вважаю, для такого виробу, це не прошу. І що для порівняння лежить тут моя арка? От бачите, у мене тут встановлено полум'ягасник стріла. От, але він для 223-го калібру. Якщо їх так подивитися, то по суті оцей полум'ягасник для калаша, як бачите, тут різьба, скільки там іде, 24 на 1,5. От, він повторює по суті конструкцію полум'ягасника стріла, такий самий є у них і для 74-ок. Але мінус цього полум'ягасника в тому, що немає такої стопорного кільця пружинки тут. Просто тут зажата гайка на, ну, своїм зусиллям. От, таким чином зроблена гайка. Всередині все воно в маслі трошки прихватилось. Всередині тут вороночка така є. Так, іди сюди. От, така от воронка. От, і ще, ну, там, я не знаю, буде видно чи не буде всередині. От, ну, я просто хотів показати, як його поставити. Просто гайка затискається таким чином. От, і невелика відмінність цього полум'ягасника від стріловського, що, бачите, тут зроблена повністю накатка така, щоб, ну, руками можна було взяти його, розкрутити. Легше було. У стріли такого немає, і в стріли тут всередині, якщо придивитись, блискучий цей конус, він зроблений з нержавійки, а тут просто сталевий. Нержавійка навіщо зроблена? Тому що це ці полум'ягасники, вони дуже швидко засираються відходами від пороху, особливо якщо армійські патрони йдуть, от, і особливо там радянські, там, ну, порох такої якості, тому засирається дуже швидко. Хоча і на 223-му, от я не знаю, мабуть, відстріляв там якусь кількість, але я його перед тим, як він мені приїхав, я його встановив, я його не чистив. Тобто там щось могло бути всередині, я тут так постріляв, трошки нагар збирається і всередині. Але на нержавійці він легше відскакує, просто чистити нержавійку простіше, ніж звичайну сталюку. Я не знаю марки, але, чесно кажучи, це і не важливо вам, правильно? Вам просто подивитися на сам полум'ягасник і як його можна поставити. Так, давайте я зараз спробую арку трошки відкласти. От, можете глянути, чим відрізняються патрони 223 від 5,45. Це так. Так, що нам можна зробити? Якщо пам'ятаєте, я робив на свою Ксюху, бачите, де перший зроблений пропил для піна цього, який тримає сам допалювач, полум'ягасник на Ксюхі. От. І все одно він трошки ось на різьбі шевелиться. Тобто, після того, як я його модифікував, кілька разів постріляв, от, і він почав знову бовтатись. Тобто, ну, не знаю, як воно буде, чесно кажучи. Тому давайте я спробую його зараз зняти. Щоб його зняти, треба натиснути цей пін і крутити вліво. Тобто тут звичайна різьба, не така, як на АКМі, ліва. Тут звичайна права різьба. Тобто викручуємо полум'ягасник. Ух ти! Бачите, трошки прихватилось ржа, поки полежало в цьому. А він був чищений. От, а крім того, що почистить не насухо, а все-таки перед тим, як здавати, наприклад, на якусь там повірку, ще що-небудь, треба, ну, змазати. Тобто консерваційну мастило якусь треба використовувати.
От, от бачите, трошки прихватилося, але добре, що недовго в нас це лежало воно на зберіганні, тому я його змащу перед тим, як постріляю ще. І коли ставимо цей полум'ягасник, бачите, є деякі нюанси. Тобто дотягнути його до того, щоб закрився пін, не вийде. Доведеться, мабуть, трошки повертати назад. Ось тут пін уже стане, але, бачите, буде трошки бовтатись. Тобто різьба доволі вільна, є невеличкий люфт. Я, можливо, посилання десь вставлю, так само, як і на доробку самого полум'ягасника, як трошки довести дульний пристрій до того, щоб можна було його накрутити далі. Тобто ми ось трохи протягуємо, бачите, а тут його не вистачає. На різьбі його не вистачає, тому ми знімаємо дульний пристрій і просто круговими рухами по наждачному паперу просто знімаємо невеличкий шар. Кілька таких рухів ставимо, накручуємо назад, і поки у вас не заскочить нормально оцей стопор, пін в один з прорізів наступних, який вам треба дотиснути, щоб було нормально. Ну і вигляд, в принципі, бачите, як міняється на калачі, як воно все буде видно, я думаю, набагато прикольніше. Але саме головне, що такий полум'ягасник прибирає, ну, не знаю, на 99,9% спалах абсолютно вночі. Тобто і 74-ки стріляли, абсолютно темно було. Ні камера не побачила, ні я очима спалаха не побачив взагалі. Тобто дуже класно було. Якщо в мене вийде, я спробую показати вам в порівнянні, як стріляє Ксюха 74-ка із звичайним полум'ягасником, допалювачем оцим. Як бачите, тут конструкція в нього така. Ну, просто велика камера, і тут трохи звужується і все. От. Потім в порівнянні Ксюха із цим. І візьмемо, мабуть, в порівнянні із аркою теж спробуємо стріловський полум'ягасник. І, наприклад, у варіанті такого невеличкого, ну, скажімо, саунд-модератора, тому що як глушник він не дуже працює, тому що він дуже маленький по розмірам. От. Але як такий балансир на стволі, плюс невеличкий саунд-модератор, трошки він працює. Мінус просто його в тому, що дуже великі фаерболи робить. Ну, тому що конструкція не така, воронки всередині, як, наприклад, на цих полум'ягасниках, тому фаербол трохи є. Ну, в принципі, таке сьогодні відео. Нагадую, що є можливість мене підтримати на Ютубі. Кнопочка «Спонсорувати». Можете підписатись, там всього 35 гривень мінімальна підписка. Ну, а також діліться посиланнями на відео на канал, підписуйтесь на канал, ну і заходьте до нас в телеграм-чат, де ми спілкуємося. Всім щасливо! Ну і давайте трошки по зовнішньому вигляду. Як бачите, моя арка зараз із стволом 11,5 дюймів майже такої ж довжини, як Ксюха з розкладеним прикладом. От. Ну, звичайно, що для відстрілу треба буде ставити довший приклад і ставити якийсь дульний пристрій на ствол довший. Якраз оце з цим саунд-модератором і з трошки довшим прикладом рівно 80 см поміщається. Дуже шкода, що ствол не 10 дюймів, а ще гірше, що він не 8 дюймів, але вже, як то кажуть, що є, то є. Я просто з цього ствола стріляв на 300 метрів з цією п'ятикратною оптикою, все прекрасно виходить. А так, як бачите, зброя по габаритам, як Ксюха. Ну, єдиний плюс, що у Ксюхи армійської є можливість складати приклад і вести вогонь, але, на жаль, не прицільний, бо навіть з прикладом прицільна стрільба із Ксюхи не всякому дається, як то кажуть. От, і особливо на відстані там більше 50
чи, не дай Боже, 100 метрів. Ну, а сьогодні можна стріляти доволі гарно. Ну, як бачите, я поставив собі ОСМ повністю ALG. От, побачимо, як воно буде з ним стріляти. Все, ще раз всім щасливо, бувайте.